Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «Агроживлення» та Олег Савін. Сьогодні ми в гостях у Володимира. Володимир, доброго дня. Олег, дякую. Дуже приємно. Так, сьогодні у нас 18 червня. Сьогодні ми приїхали до вас у гості. Хочемо закласти дослід разом з вашим господарством по кукурудзі. Так, хотів попросити вас представитися, вашу компанію і так далі для наших глядачів. По-перше, хотів подякувати компанії КВД «Агроживлення», що заїхали і в наше господарство дали змогу протестувати култан-технологію. Ми знаходимося на території Семеронівщина, по-новому вже адміністративній реформі Обухівський район. На даний момент село на землях села Ємчиха. Ми називаємося ТВК «Цітагрокомпані», насіннєве господарство, займаємося вирощуванням посівного матеріалу таких культур, як соя, горох, озима пшениця, квасоля, і вирощуємо як для товарних цілей кукурудзу і ріпак. Дякую. Отлично. Розкажіть, будь ласка, що у нас тут, який гібрид посіяний, що тут було, що вносилося там і так далі. І забігаю наперед, скажу, що ми вносимо 110 кг касу. Це десь приблизно 35 кг в діючій речовині азоту. Так? От. А ви скажіть, який сорт посіяний, що робилося, попередник і що вносилось у нас при посіві. Там, ну, який азот, вже нас цікавить тільки азот. Що вносилося? Олексій. Доброго дня. Я провідний агроном ТВК «СІЦ» Олексій Кошенський. На даному полі проводили глибоке рихлення ґрунту. Посіяно гібрид Декал 3972 з густотою 65 тисяч. Міжряддя 70 см. Вносимо КАЗ-32, ін'єкційне внесення з нормою 110 кг на гектар. Так, ін'єкційне внесення за технологією Култан. Скажу, хто не в курсі, можливо. В Україні, я думаю, всі господарства повинні вже знати за технологію Култан. Завдяки компанії «Агроживлення» і Олегу Олеговичу Савіну. Він молодець. От, особливо Володимир також, я пам'ятаю, ще був 20 чи 19 рік, да, вже якісь досліди закладав з технологією Култан. Так, ви знаєте, свого часу був цікавий дослід ще з компанією «Гюстрове Україна». Спробували, далі час пройшов і тепер завдяки КВД «Агроживлення» зможемо випробувати вже в виробничих масштабах. І дуже цікаво побачити результат, тому що, хоч, звісно, кукурудза любить азот і хочемо якраз і умови, щоб додатково дати азоту, і подивимося на ефективність від даного агроприйому. Так, хотів сказати нашим глядачам, да, що тут на полі, у нас тут поле, скільки ви казали, 68 гектарів. 68 так? гектарів. Так, поле у нас нерівне, да, там є балка і так далі. Тут будуть досліди з дисковим аплікатором. І який у вас там буде дисковий аплікатор? Дисковий аплікатор FAST. От, і я попросив, щоб максимально був опит у нас чесний. Тобто ми на рівній поверхні, тут десь 10 гектарів, робимо 5 гектарів култаном, 5 гектарів дисковим аплікатором. А потім, там, де вже балка, там, де фон може бути інший, так, також будемо пополам робити. Правильно? Так, так. Так, провідному агроному я знаю, що саме цікаве, це як агрегат, от ми зараз пару кругів зробили, саме цікаве, як агроному подобається, що як голка входить в ґрунт і так далі. Тобто сама якість техніки, як вноситься саме в ґрунт добрива. Це саме головне. Головне, щоб агроном був довольний. Даний агрегат дуже подобається як внесення касу у ґрунт. Він вносить кас на глибину 10 см і загортає за собою, навіть на поверхню азот не виходить. Дирочки від укола закриває. Дирочки, це яскраво видно. Так. От ми бачимо, дивіться, ми перед тим, як вносили, подивилися, на якій глибині вже у нас волога. Так? Ми подивилися, скільки там було, десь 3-4 см. Волога на глибині 3-4 см вже є, і кас лягає ідеально в вологий ґрунт. Так, і ще дуже цікаво усім, хто хоче впровадити технологію Култан. От Володимир правильно сказав, що бачите, що отвори вони всі закриті. От ми зараз стоїмо за прохідом вже агрегату, і всі отвори закриті. Тому що у нас на поверхні, навіть якщо там сантиметр-два сухого ґрунту, то після проходу воно просто засипається, закривається. Це дуже частий такий вопрос. Ще дуже часте питання. Дивіться, у нас фаза кукурудзи, я так дивлюся, що 8-9 листочок, так? Так, фаза кукурудзи вже 10 листок на виході. 10 листок на виході. Дуже всім цікаво, що кліренс агрегату дозволяє працювати по кукурудзі саме в такій фазі. От ми дивимося, що пройшли вже
кукуруза не травмується. Не травмується 100%. 100% заходит и так далее. Наша самая главная задача, так, максимальное потребление азота кукурузи идет в фазу 10-го листа. Наша самая головна задача це внести азот доступний азот саме до 10-ї фази. І, Так? і до коріння. І до коріння, да, саме головне до коріння. Так. Якщо, от, наприклад, от ви ж агроном уже з досвідом, ви по кукурудзі, я так розумію, колись працювали і розкидачем, і оприскувачем, там, і оприскувачем з трубками-подовжувачами, от, і, можливо, там якимось культиватором, знесенням і так далі. Які ви переваги самі от, бачите з технологією Култан? От дивіться, ми тут пройшли, да? І навіть ми не бачимо, що тут якесь було зрихлення. Да? Тобто наш лімітуючий фактор у нас в Україні зараз клімат міняється за кілька років. Лімітуючий фактор, як не крутити, це волога. Так? Да. Ми спостерігаємо на Київщині, що насправді от Миронівщина вже не лісостеп, а вже справді зона степу. Ми це бачимо за останні 4 роки. Так от, і я ж кажу, що після технології Култан, грубо говоря, ми землю не перевертаємо і мало того, що ми вносимо під корінь рослини, так, доброго, а ще ми зберігаємо цю дорогоцінну вологу. Так. Звертаюсь до питання. Способи: оприскувач, розкидач по кукурудзі, там, можливо, якісь ще, які ви самі бачите переваги? Тобто, ну, от ви побачили, як Култан працює, я так розумію, що перший раз, так? Так, да, перший раз бачу. От. Бачили ж, як працюють оприскувач і так далі. Для себе, от, знаєте, це коли, знаєш, таку побачив якусь там технологію, думаєш, блін, а ну ж там краще то. Ну, які переваги в технології Култан, тому що саме перше, кас не попадає у точку росту кукурузи. Пазуху, так. І не підпалює її. Оприскувачем так внести неможливо. Розкидачем мінеральних добрив, ну, треба засуха потрібно заробляти, да, тут неефективно. А технологія Култан якраз підходить для даного внесення дуже ідеально. І що хотів замітити, бачите, сьогодні цілий день вітер, так? Ну, вже коли навіть ти будеш розкидачем працювати, буде здувати. За оприскувач я взагалі мовчу. Якщо зрівняти з культиватором внесення заробку мінерального добрива, то культиваторна лапа пересушує ґрунт. А зараз у нас волога в дефіциті. Ну так. Погоджуємось, так. Так, у вас сівалка, я так розумію, ну, ми спілкувалися, 8-рядна. Так. Агрегат у нас 11,2. Це у нас, ну, ідея була під 16-рядну сівалку. От, у вас 8-рядна. От що ми зараз проїхалися 2 круга, це у нас, ну, майже там 40 метрів, 4 проходи аплікатором, так? І ми бачимо, що стики у вас дуже добрі. Тобто я маю на увазі, що ми не попадаємо, тобто ні колесами трактора, ні колесами аплікатора ми не давимо, не попадаємо на рядок. От. З чим це пов'язано? У вас там РТК-станція стоїть, чи сигнал добрий, там стики дуже добрі. Тому що я, наприклад, на господарствах багато бачив, що навіть кажуть, що стоїть РТК-станція, ну, стики різняться, так, і тоді є проблема, що є підтоптування. Да. Як у вас це організовано? На Джондірі в нас встановлений сигнал SSF1. І він дає таку можливість, так, і він дає можливість міжряддя, щоб витримати міжряддя кукурузи. І професіоналізм наших механізаторів. Це саме головне. Так, тоді будемо закінчувати на сьогодні, так? Ви далі працюєте? Да. Ви знаєте, Олег, ще дуже приємно здивований з практики от на полі, тому що я коли у вас був на заводі, але в полях мені ще сподобалося. У нас було питання перелаштувати колію, і я був приємно вражений, що саме агрегат може себе піддомкрачувати, підняти. І ми легенько за 5 хвилин змінили ширину колії на агрегаті. Дуже легко, це дуже раціональна ідея, враховуючи те, що різна колійність. Так само мене також вразила система фільтрації касу в самій системі машини. 4 фільтра стоїть чи 8? 5 фільтрів. Це дуже потужно, тому що, ну, якби справді, це, ну, потужно і це дуже ефективно, тому що форсуночки не забиваються і на кожному етапі ми контролюємо. Це впливає на продуктивність. До речі, Володя, як тобі сподобалося, що ти бачиш на агрегаті колеса, колія агрегата не співпадає, тобто, з колією трактора. Тобто ідея така, щоб менше ущільнювати ґрунт, так?
У нас трактор пропускає під собою 2 рядки кукурудзи, аплікатор пропускає 4 рядки. Тобто нету переуплотнення. Я розумію, що я на полі вже це побачив, тому що коли був на заводі, на це навіть не звертав увагу. Зараз на полі це бачу, що агрегат тисне не в той рядок, де тисне трактор. Це, звісно, так. набагато краще для розвитку кореневої системи і немає забивання ґрунту. Раціонально і отакі дрібниці формують ефективність. Фільтрація палець довжиною 10 см, якісні німецькі робочі органи КВД, перестановка колії, ємність баку, гарні контролери виливу. І це найбільше надихає те, що це зроблено в Україні. Олег, Дякую. дякую за те, що привезли і працюємо. Дякую вам, що нас прийняли. Для нас це дуже важливо закладати досвіди і так далі. Тому я думаю, що ми тут зустрінемося ще на цьому полі десь через недільки 3-4, так? Вже буде розвиток гарної рослини і подивимося, вже проміжкові якісь досліди можемо зробити. Зайти в рядки, подивитися, як йде реутилізація, де раніше, де пізніше пішла, ну я маю на увазі. Так. Розумію, да? Я думаю, наші глядачі, чим раніше йде реутилизация, то есть нижние листки начинают желтеть, чем раньше, это означает о том, что растению недостаточно азота, она начинает со старых листьев забирать и давать уже более молодым. Так, я в своїй практиці часто наблюдав, коли норма однакова і внесена традиційно і за технологією култан, то реутилізація на култані починається пізніше неділі на 2-3. Тобто одна кількість азоту, але реутилізація пізніше. Що це означає? Норма однакова. Означає, що тільки якість внесення, да, менше потерь. Ну, з култана взагалі потерь, ну, тобто потерь практично немає. І дуже гарний дозувальний апарат, що витримує цю норму рівномірно по всій площі. Так. Тому, Олеже, як кажуть, до зустрічі в полях. Да, до зустрічі в полях. Дякую. Дякую.